Ранковий напалм на Радіо Спротив. Подаємо снаряди гарного настрою та любові до вашої щоденної боротьби. Чи ж, друзі, повертаємося в ефір ранкового напалму на Радіо Спротив і продовжуємо нашу рубрику «Новини з дна», де по заголовках у ЗМІ намагаємося зрозуміти, що відбувається в Російській Федерації. І перший заголовок одразу приголомшливий. Лента.ру, написавши 764 доноси росіянка, назвала свої цілі. Слухай, а я в собі думаю, ну які там можуть бути цілі? Це що, побити рекорд спідлості чи використати весь папір, що поки залишився в Росії? Дійсно, які цілі? Я думав, вона як самурай, тільки путь, ніякої цілі. Все, слухай, може бути так. Вони ж самі придумали, знаєш, умом Росію не понять, а тут зрозуміло. Це, знаєш, це як сину цей Павлік Морозов. Пам'ятаєш, що здав свого батька, поставив собі таку ціль. Ну і тут 764 доноси. Типу. 764 Павліка. Та, слухай, а чесно? Московський так... комсомолець. Угу. У китайця в Росії ізъяли плюшевих чебурашек. На таможні арестували 7 мішків чебурашок із Китаю. Так, китаєць віз чебурашок в Росію. Це ж він їм їхнє ж культурне надбання віз. А вони чомусь не оцінили. Совість є у них? Це то було не культурне надбання, то він незаконних мігрантів, які тікали з Росії в Китай, назад повертав. А може це була така собі допомога Китаю, Російській Федерації, на яку так сподівався Путін? 7 мішків чебурашок. Це, уяви, яка потужна зброя масового психологічного ураження. Найпотужніше. Такого ще світ не бачив. Знаєш, закидали цими чебурашками, але там не пропустили. Так, Фонтанка.ру, боже, мій улюблений сайт. Так що екс-менеджер Росавіації оказався в СІЗО по ділу о взятки путівкою в Турцію. Так, це екс-менеджер Росавіації. А це мені цікаво, де він взяв ту, знаєш, спочатку. А уявляєш, йому так само хтось спочатку приніс, теж дав її за взятку і каже, о, прикольний момент, я теж вирішив не поділитися. Але мені здається, що в Росії це вже поступово перейшли на натурообмін, як в давні часи, але ще й з корупцією. Тому менеджер Росавіації дає хабар путівкою в Туреччину, кондуктор може давати хабарі квитками на трамвай. Цікаво, за яку послугу такий хабар? Не знаю, але це, знаєш, такий на мінімум. Ну, або ще не пощастило тим, наприклад, хто очікує хабар від асенізаторів. Це точно. Але знаєш, я таке ще подумала, кого це може здивувати, так, на Росії? Мені здається, там і такого чекають. Так, нехто в нас щось пише. Нехто лайф. Кожен четвертий росіянин хотів би оказатися на Марсі, кожен десятий на Луні. Свідчують дані в ЦІОМ. Ну, як м'яко вони натякають, що росіяни мріють хоч на Марс без атмосфери та води, лише б не лишатися в Росії. Лише б не відправитися до нас. Так, ну, слухай, це, до речі, непоганий варіант. На Марсі... Так, Ілон Маск, давай швиденько, там, ти хотів випробувати щось на Марсі, в тебе є 140 мільйонів, будь ласка. Підопитних. Я цього не казала. Я кажу, що в нього є росіяни, які хочуть на Марс. Все, будь ласка. Московський комсомолець. Карманники з Рязані їздили в Петербург грабити пенсіонерок. Це в них був семінар по підвищенню кваліфікації. Або всіх пітерських злодіїв вже послали на війну в Україну, і вони там вмерли. І злодії з Рязані вирішили просто допомогти по-братськи. Або допомогли по-братськи позбавити росіян від якогось певного часу відео, які записують оці путінські бабушки. Знаєш, це отряд путіних. То вони потім без шуб, там без одягу залишаться. Так, без шуб, без одягу, і поки вони там шукають, як довго їхня поліція намагається там розкрити це страшне кримінальне провадження, вони не виходять з цими відео, від яких трошечки тошно тяли. Що, ну, друзі, такі є новини на власне новини з дна на Радіо Спротив. А ще хочу нагадати, що ви можете писати нам в нас слухати можете в Ютубі Радіо Спротив, писати нам телеграм-канал Радіо Спротив, писати. За пошуком в телеграмі «Песик Радіо Спротив» і також і ви не повірите, нам на електронну пошту. Нас є електронна пошта «Радіо 4 Спротив». Песикжмайл.ком. То Нікіта, що четвертої спроби зробив цей електронний акаунт, і в нього все вдалося. Тому так звучить наша пошта. Ось а так. Ще пишіть нам, друзі, за
номером телефону в Сігналі та Ватсапі. Пишіть темки, які ви бачите. А ще буде круто, якщо ви нам будете допомагати з такими заголовками, як пишуть в російських ЗМІ. Тому надсилайте, що дивує або навпаки викликає ось таке ха-ха із новин російських заголовків. І нагадаю, що це можна зробити, написати нам за номером телефону 096-205-79-89. Що ж, друзі, дякуємо за те, що ви залишаєтеся з Радіо Спротив, а поки повернемося до інших новин ранкового напалму. Вірити, любити, боротися краще разом. Ранковий напалм на Радіо Спротив. Сьогодні ви не самі.